9 серпня на Буковині відкривається сезон полювання на пернату дичину, тому в наших краян ще є час, аби перевірити документи на зброю, а саме чи не протерміновані дозволи, відстрілочні та контрольні картки. Щодо останніх, то їх видають лише в управлінні. І це, за словами фахівців, завдає певних незручностей. Це людина, сокиряни, потили, заставу, має приїхати на вулицю Руську 203А, щоб поміняти карточку, значить, за 10 гривень сплатити держмиту, значить, державі, заплатити дві квитанції послуги банку. От. Люди 17 років отримали, міняли карточки прямо на місці. Тут раз, значить, закони, розпорядження по управлінню, надавати прямо по місці реєстрації. Скажіть взагалі, для чого потрібна контрольна картка обліку добутої дичини і порушення правил полювання? Куди ці кошти йдуть? Напередодні ж лісівники обговорювали готовність користувачів мисливських угідь Чернівецької області до щорічного стрілецтва. Фахівці перевірили упорядкування цих ділянок, підрахували кількість диких тварин та пернатих. Саме на територіях Українського товариства мисливців та рибалок відбудеться заплановане індивідуальне полювання. Лише на Стороженеччині зареєстровано понад 380 ловців, які з нетерпінням чекають відкриття сезону. У нас водойм не так багато, але все ж таки качка є. Більше людей полюють на дикого голуба. Тому, в принципі, люди всі готові, з нетерпінням чекають виходу на полювання, бо це є свято, цілий рік його чекали. В принципі, Сторожинецький район готовий. Традиційно мисливство на пернату дичину розпочнеться у суботу першим пострілом о 18-й годині, але з вересня можна буде відстрілювати і копитних. Донедавна у Берегомецькому лісомисливському господарстві була проблема з козулями. Після суворих та затяжних зим популяція цієї дикої тварини значно зменшилася. У нас цей рік ми маємо 10 ліцензій на козулю. Це дуже приємно, дуже відрадно, що і природа це, будемо казати, тут внесла, може, більшу лепту, але все-таки працівники ЄРської служби, лісової охорони своїми діями теж сприяли відтворенню такого благородної тварини. Полювати можна буде і у суботу та неділю, проте у Глибоцькому, Заставнівському та Сторожинецькому районах відстрілювати дикого голуба ще й по середах. Головне – взяти з собою відповідний комплект документів на право полювання, аби уникнути непорозумінь з особами, які перевірятимуть їх.